4-5 серпня цього року, як завжди, останнім часом в місті Монастириську, урочище Бечова, відбудеться вже 14-й всеукраїнський фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Ну, готувалися, безперечно, вже давно, відбувся організаційний комітет. Фестиваль «Дзвони Лемківщини» – це справжнє свято лемків, представників західної гілки українського народу, які спокон віків мешкали в Карпатах, а в 1944-46 роках були депортовані з Польщі і розсіяні світом, Україною, в тому числі й Тернопільщиною. Попри втрату рідної землі, лемки тримаються одне одного, бережуть започатковані предками традиції. Фестиваль лемківської культури на Тернопільщині заснували ще в 1999 році. У червні того року в селі Гутицьку Бережанського району відбувся перший краєвий фестиваль «Лемківська ватра». З 2001 року фестиваль проводять поблизу Монастириська, а дійство має назву «Дзвони Лемківщини». І цьогоріч на фестивалі представлять звичаї, традиції, культуру лемків не лише України, але й багатьох країн Європи. Програма складена, програма буде складатися це урочистою ходою вулицями міста Монастириська, покладанням квітів до пам'ятника Шевченка. Це в 11:01 і в 13:00 відбудеться урочисте театралізоване мистецьке відкриття фестивалю вже в урочищі Бечова. Що нове? Це нове то, що вперше буде запалена дитяча лемківська ватрочка. Тобто буде працювати друга сцена, на якій будуть виступати десь дитячі колективи. Цього року, прогнозують організатори, участь у всеукраїнському фестивалі «Дзвони Лемківщини» візьме чимало і артистів, і глядачів. Торік лемківський фестиваль відвідало понад 20 тисяч гостей.